Доброго ранку! Прокидайтеся з подіями і новин Донбасу на цю мить розповім вам я, Аліна Ященко. Ротвейлер покусав пенсіонера та загриз його пса. І все це за кілька кроків від дитячого майданчика на вулиці Космонавтів у Сєвєродонецьку. Власниця собаку вигулювала без намордника. Її команди, за словами очевидців, тварина не виконувала. Я как раз возвращалась из аптеки, вот напротив, и муж у меня гулял здесь с ребенком. Я вернулась, здесь там дикий скандал, крики. Здесь стоял мужчина окровавленный, держал свою собаку на руках, которая вот, ну, умирала практически последние секунды ее жизни были. Рядом ротвейлер, хозяйка его пыталась угомонить. Как уже выяснила я у мужа, очевидцев, более минуты пытались оторвать собаку от маленькой собачки. Место для собак, вон, пускай выгуливают их на, не знаю, на пустыре, вот так бы было проще всем, мне кажется. Ну, а раз они тут, не мнешь их прогонять, правильно? Есть полиция, есть какие-то там рычаги власти на них. Власниця ротвейлера мешкає у цьому будинку. На момент приїзду знімальної групи її вдома не було. Нареканий у меня ни по поводу собаки, которая проживает в ее квартире, ни к самой хозяйке у меня нет. Поэтому как бы, я и к ее другу, как бы это член семьи их, и к ней отношусь очень положительно. Собака все время на поводке, идет рядом с хозяином. Гуляют они в районе Чистого озера или куда-то выходят в лес. Это, ну, как бы то, что я вижу с окна. Неоднократно, выходя со своими детьми гулять на улицу, сталкивался с женщиной, с этой собакой. И неоднократно мы говорили о том, что такой большой собаке все-таки надо есть и намордник, и каким-то образом обезопасить. Эта женщина как бы не совсем прислушивается к мнениям жильцов и соседей. Як розповіла речниця Сєвєродонецького відділу поліції Тетяна Кириленко, за попередніми даними, власниця собаки була на підпитку. Свою провину вона визнала. Подію зареєстрували за статтею «Умисне спричинення легких тілесних ушкоджень». Було встановлено, що жінка без засобів, без поводка та намордника вигулювала свою собаку, яка не реагувала на її команди. І побачивши маленьку собаку, вона помчалася до неї. Маленька собака, яка була з чоловіком, померла. Чоловік отримав тілесні ушкодження у вигляді рваної рани правої кісті. Власниці собаки загрожує штраф до 850 гривень, громадські роботи чи арешт, або позбавлення волі строком до 2 років. 21 тисяча тюльпанів розквітає у Маріупольському міському саду. Висадили їх до ювілею головного парку міста. Він визначає 155 років з дня заснування. Закупили за 168 тисяч гривень з міського бюджету. Там различная гамма цветов. Есть желтые, розовые, фиолетовые, белые тюльпаны, красные. Ну, по рисунку специально висаджувались. Центр красний, а по бокам уже разноцветные. Цибулини тюльпанів залишають у ґрунті на 2 роки. А коли влітку ті відквітнуть, комунальники засадять клумби однорічними квітами. Хотіли луковиці ежегодно, звісно, з землі сушити і опять садити. Але це дуже глобальна робота. 21 тисячу, щоб опять викопати. Прийнято рішення на 2 роки залишити. Тобто ці клумби залишаться маленькі, ще там будуть розмножатися. 10 юних футболісток Луганщини в середині травня візьмуть участь у чемпіонаті України, що відбудеться в Харкові. Їх відібрали за результатами першого обласного футбольного турніру серед дівчат, який провели в Білокуракиному. Участь взяли 7 команд, 3 з них – Білокуракинського району і по одній – Сєвєродонецька, Троїцька, Новопсково та Мілового. У фіналі зустрілися сєвєродонецькі та білокуракинські футболістки. З рахунком 4-0 перемогли сєвєродонецькі дівчата. Усі голи в ворота суперників забила Марія Борис. Взагалі забила 8 голів, а у фіналі 4 голи були, ну, з гри. Ну, і ще з штрафного був такий в мене дуже гарний гол в 9-ку. Мені підходить цей вид спорту, мені подобається бігати за м'ячем, забивати гол, вигравати всякі кубки, медалі. Це моє. Наразі це все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Гарного ранку та ясного розуму впродовж дня.
Дякую.